Ко дню единения Украины в Одесской национальной научной библиотеке прошла презентация книги председателя Одесской областной организации Национального союза журналистов Украины. Книга «Покликана мовы» содержит откровения тех, кто на протяжении почти четверти века в меньшей или большей степени знает достаточно неугомонного и неординарного по творчески организованным задаткам и возможностям Юрия Работина. Сам же автор признается, что для любителей поэтического слова и ценителей качественной журналистики эта книга придется по душе. Мы в этом году открываем народную библиотеку, участники лауреаты нашего конкурса, и это уже, знаете, такая знаковая подія будет в рамках 90-річчя Одеської области и 23-й річниці уже проведения загальнонаціонального конкурсу «Українська мова Могіна». И в книге «Покликаність мови» как раз про це написано. Там спогади всіх моїх колег, друзів, які були причетні до проведення цього заходу на теренах нашої держави, починаючи з першого року, з 2000 року. В Одесской национальной научной библиотеке говорят, что презентация книги не просто так прошла именно в этом храме культурного досуга. Юрий Работин презентовал тут уже не одно свое творение. Оця співпраця всі роки пов'язана з Одеською національною бібліотекою в тому числі. Він є нашим надійним другом і партнером. Він є співорганізатором багатьох заходів з популяризації книги і читання української мови. Журналісти – це є аналітики, люди, які працюють з джерелами інформації. Так само і бібліотекарі – люди, які допомагають орієнтуватися. І, мабуть, певною мірою ми є ріднею в цій родині креативних індустрій, де є медіа, бібліотеки, архіви і музеї. Тому це цілком природне, що місцем для презентації цієї книжки нової обрано Національну бібліотеку. В стихах Юрия Работина всегда присутствует нотка патриотизма и духовности. Не случайно презентацию книги посетила и настоятельница Свято-Архангела Михайловского женского монастыря игуменья Серафима. Саме сьогодні, в День народної єдності, ми проводимо такий чудовий захід. Юрій Анатолійович Работін – це людина високого злету душі, яка вже багато років згуртовує всіх нас, журналістів, громадських діячів, релігійних діячів, всіх, кому не байдужа доля України, доля Одещини. Він покликанець духу, і тому ми всі разом з ним творимо майбутнє України.